Багато зусиль, багато роботи, але і з посмішкою на обличчі. Саме такою ціною даються перемоги сумській малечі, яка займається фігурним катанням. Однак до цієї справи докладають не лише тільки сили, а й кошти. Чому на розвиток фігурного катання катастрофічно не вистачає фінансів, дізнавалася Анастасія Островкова. Маленькі спортсмени приносять великі перемоги місту. Однак ці нагороди не завжди даються легко. Малеча тренується із усіх сил, відточує свою майстерність щодня. Кожен з цих дітей мріє про спортивний олімп та перемоги на міжнародному рівні. Та щоб втілити дитячу мрію у життя, батькам іноді доводиться віддавати останнє. Нарікаючи на фігурне катання, у Сумах не виділяють державні кошти. А якщо і вдається щось отримати, то цього ледь вистачає на проїзд дітлахів на турнір. На даний час ні, спонсорів немає, але ми на них надіємось, звичайно. Ми стараємось, батьки стараються, щоб наші діти займалися таким видом спорту. Окрім того, постає наступна проблема. Для фігурного катання потрібен критий каток, чого у Сумах поки що немає. Тому діти не можуть повноцінно займатися цим видом спорту. Хотілося б, звісно, щоб наші органи влади все-таки пообіцяли зробити нам критий каток, щоб нам було удобні, комфортні для дітей, тому що це від спорту хокей, фігурне катання, яке потрібно розвивати в нашому місті. Це здоров'я наших дітей, здоров'я нашого суспільства, тому ми дуже просимо від всіх, всі наші батьки, тренера, тому, будь ласка, слухайте нас, нам дуже потрібен критий каток. Тренери твердять, що наші сумські спортсмени перспективні і вже завоювали призові місця як на всеукраїнському, так і на міжнародних рівнях. Однак в управлінні молоді та спорту виділяють кошти лише на частину учнів, у той час як потенційних чемпіонів – набагато більше. На цей час у нас з фігурного катання на ковзанах є фінансування, це при школі, але ж туди потрапляють кращі діти. З фігурного катання на роликових ковзанах у нас взагалі немає ніякого фінансування, тобто це за ініціативи батьків, це благодійні внески, які вони вносять, і за ці кошти ми їздимо, виїжджаємо. Однак у центрі уваги залишаються діти. Вони не знають, чому за тих чи інших умов хтось із групи учнів поїхав на змагання, а хтось залишився. Малеча просто прагне стати видатними спортсменами України. Довго ти вже займаєшся фігурним катанням? Ну, мені 20 чи 30 днів. 20 чи 30 днів? Однак в тебе є надія, що ти станеш великим майстром спорту з фігурного катання, так? Каролина, привези, будешь за золото бороться? Да. Да? Сильно стараться будешь? Да. Нравится тебе? Да. Мені подобається виступати, займати місця, привозити їх до Сум, щоб мене знали, щоб мене узнавали. Закордонне змагання? Ні. Тобто тільки по Україні? Ну, я би виїхав, але не вийшло щось. А чому? Треба було більше платити. Та незалежно від ситуації, ентузіазму та жаги до перемоги у дітлахів не меншає. Анастасія Островкова, Олександр Олексінко. Новини СТС.